Прогноз погоди на суботу, 9 грудня. Схід сонця 7 година 24 хвилини. Захід 16 година 4 хвилини. Місяць у Діві, 22 місячна доба. 9 грудня 1991 року протягом доби по області тривало стихійне явище – сильна хуртовина. Найнижчий показник температури – -15,9 в Миколаєві був зафіксований у 2002 році, а найвищий – +11,8 у 2010 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру 9 грудня 2017 року у Миколаєві та області хмарно з проясненнями. Вітер південно-західний від 7 до 12 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 759 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 85%. В Миколаєві нічна температура +2 градуси, а в день +10 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозуються від 0 до +3 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках +7, +11 градусів.